Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. І сьогодні ми в гостях у лідера професійних спілок України. Це Григорій Осовий. Вітаю вас. Доброго дня. Я думаю, наших телеглядачів в першу чергу хвилює питання, все ж таки, що чекає Україну з новим так званим трудовим кодексом, який анонсував прем'єр-міністр. Яким чином все ж таки профспілка сприймає ці новини і що очікує від дій уряду? Дійсно, тема гаряча і особливо вона набула такої гостроти після того, як указ президента Зеленського було внесено відповідні доручення уряду стосовно розроблення законопроєктів, які будуть стосуватися реформи системи трудового права. І в цій частині анонсуються різні посили, що десь там, в недрах урядових структур, готується новий проєкт трудового кодексу. З іншого боку, зустрічі з очільником комітету з питань соціальної політики і захисту ветеранів, пані Третьякова, звучить про те, що ми ще точно не знаємо, чи це буде цілісний документ, чи це будуть зміни до окремих законодавчих актів України, які регулюють соціально-трудові відносини. Тому повної ясності щодо намірів влади запропонувати законодавцям пакет документів поки що немає, як і немає проєктів таких законів. Стосовно реформи трудового законодавства, ця робота в Україні ведеться вже впродовж останніх 15 років. Були різні версії проєктів трудового кодексу, і вони проходили і перше, і наближалися до другого читання. І, зокрема, попередній каденції Верховної Ради розглядався проєкт трудового кодексу, який пройшов перше читання. До нього було внесено понад 1800 пропозицій до окремих статей. І такої мультидисциплінарної робочої групи, до якої війшли представники урядовців, роботодавців, профспілок і науковці, вчені з трудового права, там понад 40 осіб працювали в цій групі, було підготовлено компромісний варіант до другого читання. І по практиці, і по законодавству саме цей проєкт повинен був бути включений до порядку денного вже нового складу Верховної Ради, але ми знаємо про те, що його не включили до порядку денного, нібито відправили в небуття, хоча теж потрібно знайти пояснення, чому закон не виконано в цій частині. Тому і анонсовано про те, що влада має намір докорінно змінити трудові відносини, і тому будуть готуватися якісь особливі акти. Ми провели декілька днів тому зустріч тут у Федерації професійних спілок України з головою комітету Верховної Ради, з членами цього комітету, представниками політичної партії «Слуга народу» і обмінялася позиціями і думками з цього приводу. Перше, що насторожує, про те, що цей проєкт буде розроблятися поза межами участі представників працівників, тобто професійних спілок. Тобто вас не запросили на розробку цього документу? Так, і наша пропозиція, оскільки у нас є достатньо професійно підготовлені кадри для цієї роботи, це є нашою постійною роботою. А це нормально взагалі, коли профспілку, Федерацію профспілок, найбільшу в Україні, все ж таки не запрошують на формування документу, в якому жити буде ця саме Федерація профспілок та 90% громадян України? Якщо законодавство України сформовано таким чином, що держава визнає професійні спілки представниками і захисниками їх трудових і соціально-економічних прав, то ігнорувати у всякому разі неможливо. Інша річ, що пояснюю, дайте нам шанс. Ми розробимо цей законопроект. Якщо його буде презентовано, прийнято в першому читанні в Верховній Раді, ось тоді ми запросимо представників профспілок до роботи по підготовці його до другого читання. Я думаю, що це не відповідає нормам соціального діалогу, закону України про соціальний діалог в Україні, нормам Генеральної угоди стосовно зобов'язання уряду взаємодіяти з іншою стороною, стороною профспілок і роботодавців на паритетних, рівноправних засадах
відносно формування і реалізації економічної та соціальної політики і розроблення законодавчих актів, які стосуються цієї сфери. Тобто на даному етапі ми розглядаємо спроби відтіснити представників трудівників від формування цього законодавчого. А можливо, запросили все ж таки Федерацію роботодавців України десь до написання цього документу? Я цікавився не тільки Федерації роботодавців, оскільки є ще об'єднання організації роботодавців, декілька об'єднань роботодавців. А як мені повідомили, що ніхто із них не приймає участь в розробленні цього законодавчого акту чи змін до законодавчих актів. Разом з тим, на противагу реально діючим об'єднань організацій роботодавців висуваються різноманітні бізнес-асоціації, які консолідуються, які нібито представляють великий масив підприємств, установ, організацій, і які висувають вимогу до влади стосовно змін до законодавства. Але ті організації, які виставляють ці вимоги, вони не є учасниками ні колективних переговорів на національному рівні, ні учасниками укладеної до 2021 року генеральної угоди. Тобто вони не репрезентативні. Так. І тому, якщо в них є бачення і думки відносно реформування трудового законодавства, то треба приходити на площадку соціального діалогу, тобто на площадку класичного трипартизму, який діє не тільки в Україні, в європейських країнах, і є політикою і нормою діяльності Міжнародної організації праці практично в 180 країнах світу. Тобто, якщо ти хочеш щось пропонувати, в тебе є можливість приходити на цю площадку, брати участь в регулюванні трудових, соціально-економічних відносин. А мені видається, що уряд скористався такою нагодою, що, вибачте, окрім офіційних організацій роботодавців, є ще є асоціації, які хочуть долучитися до цієї справи, і починає грати, мені видається, так, на розкол цього руху. Точно так же я бачу, що є деякі спроби, ну, я би сказав так, визначити нібито інші профспілки, які є в Україні. І ми з ними теж ведемо консультації і, можливо, знайдемо порозуміння. Тому ще раз зазначаю, спроби відтіснити і професійні спілки, і організації роботодавців, які репрезентативними, які представляють понад 90% найманої робочої сили в Україні і профспілкового руху України, це буде порушення законів, принципів і норм співпраці, які декларувалися усі часи незалежності України і імплементовані в національне законодавство, міжнародні договори. Пане Григорію, але ж ми всі бачимо і чуємо в онлайні з владних кабінетів, що новий трудовий кодекс, який вони розробляють, він буде, так вони прямо і кажуть, притісняти права робітників і таким чином давати дуже широкий спектр прав роботодавцям. Тобто вони це офіційно і відкрито кажуть. Яким чином буде реагувати профспілка, Федерація профспілок на такі зміни? І ми ж розуміємо, що це речі не на пустому місці знаходяться, і все ж таки це буде потім виражено на папері. Яким чином буде реакція, яка буде реакція профспілок? Давайте перш ніж реакція буде негативною, це абсолютно зрозуміло, і ми абсолютно доведемо до кожного працівника. А тільки в Федерації профспілок знаходиться 59 тисяч організаційних структур на підприємствах, організаціях нашої країни. Сукупно це охоплює понад 5 мільйонів працівників. І ми доведемо до працівників позицію тих, хто хоче проводити дискримінацію у сфері праці в Україні, яка рухається на шляху до Європейського Союзу, яка підписала низку міжнародних договорів з Міжнародною організацією праці стосовно недопущення дискримінації прав у сфері праці. То я розумію, і влада теж повинна зрозуміти, що це матиме не тільки внутрішній супротив працівників профспілок, а матиме і негативну оцінку з боку міжнародного співтовариства, країна, яка декларує якраз принципи демократії, права, верховенства права і соціальності. Тобто, підкреслюю, що це буде негативний
оцінка і зовні, і всередині країни. Але відносно утиску правопрацівників, в принципі, будь-яке трудове законодавство, коли воно проєктується, імплементується, воно пов'язане з тим, щоб забезпечити збалансовані відносини на ринку праці між працівником і роботодавцем. Тому що працівник інвестує свою здатність до праці, роботодавець наймає на роботу, інвестує в робочі місця. Кожен вкладає в суспільний продукт, який виробляє в виді товарів, послуг, свою частку. І зрозуміло, що кожен із учасників цих двосторонніх відносин хоче мати зиск від людини від своєї праці, роботодавець розуміє від вкладення в інвестиції, мати свій прибуток. І законодавство в будь-якій країні, трудове саме, і міжнародні аспекти цього права полягають в тому, що треба захищати менш захищену сторону. І цією стороною менш захищеною є якраз працівник. Тому що коли на ринку праці є надлишок пропозиції, і роботодавець може вибирати собі того, кого їм потрібен, то зрозуміло, що людина вже має на неї вчиниться тиск, погоджуйся, тому що взагалі де будеш мати роботи. Отже, держава, як інститут, який регулює відносини між роботодавцем і працівником, повинна розуміти, що тоді вона позбавляє людину першого законного права на працю. Тому що в Конституції України записано, що кожен має право на працю, і держава сприяє повній і продуктивній зайнятості. Отже, інститут держави має ставати на сторону, щоб це право було реалізовано кожною людиною, яка фізично і професійно здатна працювати. Держава не може допустити таких обмежень. Тому і система трудового права орієнтується на те, що все ж таки держава має ставати, коли проєктує ці норми, на сторону менш захищеної особи, розуміючи, що в багатьох аспектах в трудових відносинах працівник є менш здатним захищати себе по відношенню до роботодавця. Роботодавця є робоче місце, яким він оперує. Роботодавці є служби відповідні, юридичні, правові, фінансові, кадрові. Роботодавець більш озброєний в судах захищати своє право і можливості на працівника тиснути. Тому держава тут не повинна бути пасивним учасником, і тим більше, якщо це такі лунають заклики від представників державних структур чи депутатського корпусу, я думаю, що тут ми повинні повернутися до порозуміння, хто і як має захищати людину праці. Але те, що треба шукати взаємопорозуміння в цій лінійці, безперечно, для цього існує соціальний діалог, для цього існують переговори, консультації по кожній нормі, якщо у когось виникають пропозиції стосовно зміни такої норми. А відносно того, що це кодекс радянський, ну так, справді те, так, що... Так, що в цьому погано? Ні, абсолютно. От в Польщі трудовий кодекс понад 35 років існує, його ніхто не змінював, не зважаючи на всі часи, які були. Тобто в Польщі теж радянський? Ну, в тоді виходить, що так. Тому справа не в ізмі, який називають там радянський чи інше, а в тому, наскільки він... Цей правовий акт регулює сучасні трудові відносини, які об'єктивно змінюються дійсно під впливом цифровізації, смарт-площадок, створення цифрових технологій, інше. Тобто появляються нові види і форми зайнятості на ринку праці, які на сьогодні не описані. І люди, які працюють в таких секторах, залишаються часто незахищеними. Це дійсно ми готові якраз в цих секторах, в цих сферах унормування праці, працювати із урядом, із роботодавцем, щоб знайти певний еквівалент такої співпраці. Ми бачили конфлікт профспілок з урядом у 2015 році. Тоді профспілки погрожували протестами, якщо уряд не піде на зустріч. Виходить, що в 2015 році, коли прийшов новий уряд, що зараз йдуть схожі процеси.
Ви не бачите паралелі між тим, що відбувалося тоді, і тим, що відбувається зараз? Тоді теж прийшли нові обличчя і те ж саме хотіли все ж таки для роботодавців зробити більш гарні умови. Ну, це ще раз підкреслює, а хто у владі знаходиться? Якщо б там у владі знаходилися представники працівників, напевно, вони б ставили питання про посилення соціальної захищеності працівника. Але там, немає, факту, там немає жодної лівої партії. Але якщо по факту у владі знаходиться бізнес, а якщо ще бізнес афілійований з олігархатом, а якщо влада теж до певної міри поєднання інтересами з інтересами крупного капіталу, то ми розуміємо, чому лунають кожен раз такі посили. Тому що фактично влада буде стояти на захисті інтересів бізнесу. Заклики нібито привабливі. Друзі, країна знаходиться в складному стані, в країні потрібні інвестиції для того, щоб створювати робочі місця і дати розвиток. Тому давайте ми будемо послабляти національне законодавство для того, щоб створити максимально сприятливі умови для і привабливості для економічної діяльності. І тут ми повинні поміркувати. Якщо мова йде про податкові умови, якщо мова йде якісь про конституційні умови, тобто заведення капіталу в Україні, тут можна міркувати, бо дійсно конкуренція за ринки в світі досить жорстка, і капітал йде туди, де йому тепліше і краще. Але ставити під ніж, я би сказав, права людини, права працівника, тому що право на працю є невидимим правом людини, тоді треба давати оцінку влади, яка пропонує в такий спосіб. Тобто тоді вона виступає по відношенню до людини, яка створює матеріальні блага тут в Україні, погоджується навіть на ті низькі поки що соціальні стандарти і умови життя, це означає людей виштовхувати практично з нашої країни, при тій ситуації, що в нас смертність перевищує народжуваність, і моя країна є, яка поступово зменшує міграція, у нас мільйони їдуть за кордон. Так, і друге, так, люди, якщо не в формі протесту, то тихо будуть протестувати, виїжджаючи з країни, і тоді з ким ми залишимося? Це вже питання національної безпеки. Можна малювати будь-які програми і перспективи обрисовувати, але потрібно, щоб наш ринок праці був конкурентним хоча б порівняно з країнами, які поруч знаходяться. А він сьогодні не є конкурентним і по заробітній платі, і по умовам праці, і по безпеці людини, де вона перебуває, і можливості професійного зростання. Багато нюансів, які сьогодні є. Тому утримати і простимулювати працю в Україні, мені видається, це мало бути червоною лінією через всю програму діяльності уряду. На жаль, я цього не побачив. На жаль, цього немає. Зрозуміло. Я думаю, нашим глядачам теж буде цікаво, а чим займається Федерація профспілок України. Тому що складається враження, що вона нічим не займається. І хочеться зрозуміти, все ж таки, за 5 років, що було зроблено у конкретних фактах захисту прав робітників. По статусу, дійсно, професійні спілки, як в Конституції прописано, що громадяни мають право на участь в професійних спілках для захисту своїх трудових, соціально-економічних прав і інтересів. Тобто люди об'єднуються для захисту. І якщо ця потреба об'єктивно виникає, то люди і свідомо йдуть і утворюють такі організації. Тут є певні традиції із минулого, коли бути членом профспілки – це було традицією, а в сучасну добу ситуація змінюється, потрібно переконання. Якщо ти вступаєш в професійну спілку, ти повинен бути активним і дієвим. І завдання професійних органів – вже об'єднати людей, довести правильну інформацію про те, які права у них є, і якщо є замах на ці права, сконсолідувати людей для того, тобто, щоб вони інформування, як права. Користатися це перша функція. Так. Люди повинні абсолютно чітко розуміти, що відбувається з їхніми правами, і ці права
надійно захищається, чи навпаки є замагнені права. І от давайте по сьогоднішній ситуації. Люди ще не знають, але я вже знаю, тому що в Верховній Раді є законопроекти, ми працюємо з Комітетом соціальної політики, це традиційна, до речі, співпраця, не тільки в цьому парламенті. Всі проекти законів, які ініціює уряд, ініціюють народні депутати, які торкаються системи права, соціального захисту, заробітної плати, охорони праці, соціального страхування, вони всі йдуть до профспілок на експертизу, на опрацювання, і ми виступаємо лобістами тоді прав працівників при прийнятті цих законів. Оце наша важлива функція захисна. Найперше, це передній фронт захисту прав працівників, тому що працівник працює на робочому місці. Він делегував нам таке право, сказав, ви утворили об'єднання профспілок, ви отримали, стали репрезентативними, тобто найбільш представницькими. Ось ми вам доручаємо, щоб всі закони, всі програми, які розробляються на національному рівні, вони не погіршили мої права і захищали мої інтереси. Тобто, зараз ця рада у турборежимі, як ми знаємо, працює. Ми перелаштовуємося теж під турморежим, тому що... Тобто всі закони проходять теж через вас. Так, бо по генеральній угоді, по уряду прописано, що він за 10 днів має надавати нам проекти законів, проєктів рішень самого уряду, і тільки в тому випадку, якщо це невідкладно, тоді до триденного терміну. Ми бачимо, що сьогодні на сьогодні вже працюють закони, тому ми теж перейшли на цей турборежим. І ось сьогодні ми будемо говорити, і завтра, до речі, на Комітеті Верховної Ради соціальної політики вноситься два проекти законів, якими пропонується раніше змінити всю систему соціальних гарантій в нашій країні. Мова йде про прожитковий мінімум, де влада, апелюючи до того, що в державі немає коштів, не може забезпечити такий соціальний стандарт, треба його переформатувати. Але переформатувати ми бачимо не в сторону посилення імунітету людини і надання їм необхідних засобів для життя, гарантування, верніше, таких засобів для життя, а навпаки порізати, підправити таке інше. А це прожитковий мінімум, це соціальний стандарт, до якого прив'язується зарплата, пенсії, соціальні виплати. От давайте ми змінимо і назву цього стандарту, і змінимо структурний метод формування цього стандарту. Ми, як експерти, проаналізували, бачимо, тут йде замах практично на те, навіть те невелике, що є. А другий законопроект стосується, давайте ми переглянемо державні соціальні стандарти гарантії і взагалі відв'яжемо всі ці стандарти від прожиткового мінімуму. Це означає, що якщо цей репер, до якого прив'язується вся система соціального захисту, буде знищена або зменшена, це означає, що по всій системі заробітна плата, пенсії, стипендії, соціальні виплати і в системі соціального страхування, вони всі будуть зменшені або передані на ручний режим керування. Не законом визначатимуться, або Кабінетом міністрів. Ми, до речі, проходили таку історію, період 90-х років, ви пам'ятаєте, яка була ще драматична ситуація, економіка ледь-ледь теплілася, інфляція була, там тисячами вимірялася. Але Кравчук розказував, що будемо жити, як у Франції. Але ми зараз знаходимося на іншому етапі розвитку, і декларує влада про те, що ми за 5 років збільшимо економічне зростання не менш ніж на 40%. Тобто, якщо попередні декілька років це 3%, буде не менше 8% зростання. То якщо є економічне зростання, то люди повинні відчути збільшення, підвищення рівня захисту, підвищення їхнього добробуту, а не обрізання того, що навіть на сьогоднішній є, чи було при менших темпах економічного розвитку. Для чого економічний розвиток? Для того, щоб люди... Для чого економіка? Для людини. Тут важливо розуміти, ваш голос у цих законах, він дорадчий, чи все ж таки влада повинна його розглядати і вносити якісь корективи до законів? І це те, що стосується роботи з попереднім. Я зараз буду апелювати до роботи з попереднім урядом і з попереднім складом парламенту. За 8 місяців минулого року ми опрацювали біля 800 законопроєктів. Проєктів постанов Кабінету міністрів, по 380 актам ми висловили свої заперечення і відповідно до генеральної угоди, яка є обов'язковою і для урядовців,
тоді розробник такого акту, а це, як правило, міністерство відповідне, має проводити з профспілками додаткові консультації відносно заперечень профспілок, з'ясовуючи мотиви, наскільки є обґрунтовані вони і наскільки можуть бути враховані. Якщо ми не знайшли розуміння на площадці міністерства, яке розробляло законопроект, наступною площадкою у нас були урядові комітети. Діяло 5 урядових комітетів при Кабінеті міністрів, які очолювалися віце-прем'єром-міністрами за напрямками, і там представники профспілок, Федерації профспілок, обстоювали і захищали свою позицію. Там присутні міністри, відповідно, або заступники міністрів, які теж долучаються до дискусії, формуючи своє відношення до позиції профспілок. І нарешті останнє ступінь – це засідання Кабінету міністрів, де я, як голова спільного представницького органу профспілок, який репрезентує всі національні об'єднання профспілок, мав можливість встати, виступити, заперечити, запропонувати. Звичайно, політичне рішення за Кабінетом міністрів, воно бере на себе відповідальність. Але було, як бачите, скільки ступінь – міністерство, урядовий комітет, засідання уряду. Зараз все ж таки дорадчий голос. Звичайно, звичайно, у нас немає права вето. Право вето тільки може бути в такому способі, якщо ми протестуємо або страйкуємо. Це вже форма тиску на владу чи на депутатів, якщо ми переконані в тому, що це дійсно порушує, масово порушує права людини в праці. І тоді в нас таке правило, воно декларовано є. По факту його не просто реалізувати, але я ще раз кажу, що це засіб, який будь-якій країні людям дали. Захищайте себе і в такий спосіб. Тобто в Німеччині, наприклад, у профспілок є право вето на певні законопроекти чи ні? Ні, вето немає. І це теж консультативно-договірний процес, який йде між владою, роботодавцями, профспілками. Це загальна формула. Що ми зараз запропонували, і, до речі, направили і президенту пропозиції про те, щоб не тільки ми могли якби блокувати щось, але й пропонувати в такий спосіб, щоб парламент був зобов'язаний чи уряд зобов'язаний розглянути як нашу пропозицію в відповідних інституціях поставити на голосування. Тому ми запропонували ввести, запровадити закон. І підготували, і направили президенту про те, що ми, зібравши певну кількість підписів громадян, а я ще раз кажу, якщо в профспілках понад, тільки федерація профспілок 5 мільйонів, а з іншими профспілками на 7, щоб, наприклад, зібрати там 150 тисяч підписів, які під законопроектом, і мати право законодавчої пропозиції. Точно так же, як депутати. Чому ми, громадянське суспільство і наймані працівники, повинні тільки просити, тільки пропонувати, але наші пропозиції можуть бути відкинуті, нам не цікаво те, що ви пропонуєте. Ми повинні підтискувати владу, і щоб влада розуміла, що цей інструмент є у людей. Тому запровадження такої законодавчої пропозиції від, фактично від профспілок, але це буде... Будь-хто може приєднатися і на членам профспілки, якщо він не розуміє, що його права теж будуть дискриміновані або порушені. А якщо ми, ми просто беремо приклад робітника, який там не голова профспілки, там не голова, голова якоїсь там федерації іншої, яким чином Федерація профспілок України захищає конкретно права людини, яку, наприклад, там директор заводу звільнив з роботи і порушив трудовий кодекс? Ви надаєте якусь юридичну допомогу, даєте адвоката? Тобто, яким чином ви захищаєте права кінцевого робітника? Безперечно, я тільки означив, що ми на національному рівні, тобто як федерація, яка акумулює всі питання, які виникають в сфері праці і в робітників, і відповідно обстоює на державницькому рівні. По всій нашій вертикалі є професійні спілки. В Федерації профспілок входить 44 галузеві профспілки, які охоплюють практично всі сектори економіки, в яких є юристи, в яких є правові інспектори праці, тобто по охороні праці, і на низових рівнях, там обласні організації, територіальні об'єднання профспілок, які мають теж оці служби юридичні і правові. І на підприємствах кожна профспілкова організація визначає своїх якби адвокатів, які проводять перевірки стану охорони праці на робочому місці, безпеки праці. І відповідно, якщо є порушення права працівника чи
закону чи колективного договору профспілка надає працівнику відповідну підтримку. А те, що ви сказали, перш за все, дає подання роботодавці щодо усунення перешкод забезпечення права працівнику на підприємстві. І якщо роботодавець зрозуміло погоджується, що це подання є обґрунтованим і таким, що може мати і важкі наслідки для нього, і для людини, роботодавець це усуває. І, як правило, 50, я думаю, відсотка, може трошки більше, роботодавці дуже добре реагують. Фактично не упереджують його від майбутньої відповідальності чи адміністративної, чи кримінальної. Але якщо роботодавець не погоджується, тоді ми надаємо працівнику відповідну юридичну підтримку для того, щоб підготувати позовну заяву до суду чи комісії по трудовим спорам і робимо адвокацію. Правда, в адвокації, отут зараз держава теж пішла на те, щоб профспілки відтіснити від адвокації працівника в судах. Я думаю, що тут Міністерство юстиції пролобіювало інтереси адвокатури і сказало, ні, не профспілки повинні представляти наші юристи, скажімо, а тільки адвокат в суді. А адвокату треба ж платити, зрозуміло. То зараз ми теж підготували низку пропозицій законодавчих, щоб профспілки безпосередньо мали право представляти працівника в суді. І я хочу сказати, що по питанням, наприклад, заробітної плати, на виплат заробітної плати, ми досягаємо колосального успіху. Тільки от за 8 місяців, 9 вже місяців цього року, в мене статистика на столі лежить, ми відстояли на 87 мільйонів. А заробітна плата повернута працівникам невиплачених чи за виконання трудових обов'язків, чи за чи вихідних допомог при звільненні, там, де були затримки. Тобто ми робимо цю роботу безперечно, хоча масштаб порушень вимагає розширення адвокатури, розширення наших правозахисних служб, кадрів, тому що приблизно на рік від 40 до 70 тисяч щорічно таких є порушень на такій кількості суб'єктів господарювання. І це зачіпає до 150 до 170 тисяч працівників. Тобто порушення, на жаль, є системними і масштабними. Я спілкуюся з іншими громадянами, які працюють на різних підприємствах, і вони навіть не знають, що таке колективний договір. Тобто вони не знають, що законом, згідно закону, між колективом і роботодавцем повинен бути, згідно законодавства, укладений колективний договір. І в цьому колективному договорі повинні бути додаткові умови, які сприяють саме робітникам. Все ж таки, от здається, що 90-99% колективних договорів не відповідають законодавству, чи їх взагалі немає. Яка реальна ситуація на ринку з цього приводу? Дуже важливе питання ви поставили, тому що насправді колективний договір є інструментом додаткового захисту працюючої людини, надання їй додаткових соціальних гарантій або якихось пільг. Порівняно з чинним законодавством. Все, що законом – це є обов'язок роботодавця, все, що в колективному договорі – це його зобов'язання, які він взяв на себе в процесі переговору з професійною спілкою. Отже, якщо на підприємстві є професійна спілка, повірте, в 95% таких підприємств колективний договор є. Загалом Федерація профспілок, яку я презентую, знаходиться 59 тисяч колективних договорів її організації. Практично повсюдно. Немає тільки на підприємстві, якщо це новоутворено, або йдуть ще переговори, інколи тримають вони не один день і не один навіть місяць, тому що не може обидві сторони знайти рішення, скажімо, по підвищенню рівня заробітної плати, чи встановлення додаткових гарантій, чи безпеки, охорони праці, які потрібні ресурси на цю справу. Але це я кажу про Федерацію профспілок. Але окрім Федерації профспілок і є ще багато суб'єктів господарювання, де немає профспілкових організацій. І тому там люди менш захищені порівняно з тими, де є колективний договір. А право працівників на укладення колективного договору визначено законом справді. Потрібно ініціювати переговори, вступати в переговори. Роботодавець не має права відмовитись від ведення колективних переговорів. Але коли вже це закріплено і скріплено печатками,
А тут виграють обидві сторони, якщо казати відверто, тому що бізнес знає, що робітники не будуть створювати перешкод ведення його бізнесу, не будуть страйкувати, якщо він виконує свої зобов'язання. Домовилися, все, він гарантовано працює, розвиває стратегію свою і так далі. З іншого боку, працівники теж знають, все, що ми домовилися, ми теж будемо виконувати і не перешкоджати діяльності. Тому пакт, оцей соціальний або колективний договір, він є дуже важливим для забезпечення стабільного розвитку, стабільної діяльності. І дехто з роботодавців просто не розуміє цього і каже, нащо мені брати на себе додаткові зобов'язання. Тоді він постійно знаходиться в ризику, коли працівники будуть протестувати, виступати, перешкоджати. А в них є таке право? Є. Право працівників на проведення колективних дій прописано національним законодавством і гарантовано Конституцією статтею 44, навіть вдаватись аж до крайнього засобу, це проведення страйку. Інша річ, що знову ж таки ви називали, як влада на якійсь стороні грала постійно за ці роки, то ми маємо непоганий нібито навіть і закон про колективні трудові спори, конфлікти, і право на проведення страйку, але рок за кожного часу, коли влада змінилася, вона тільки дивилася, як обмежити право працівників, щоб не страйкували. І до 21 закону, який там транспорт, там телекомунікації, інше, повносили зміни, які забороняють фактично страйк. Тому право є, реалізувати практично неможливо. Ми підготували власний законопроект про страйки. Ведемо зараз консультації із новою владою, віддайте це право працівникам. Ми не будемо зловживати цим правом, повірте, тому що ця процедура досить така непроста і відповідальна, призупинити роботу, підприємств і так далі. Але ми повинні мати спосіб захисту, окрім перетинати вулиці, барикади ставити чи шини підпалювати. Це ж не цивільні методи. Ми бачимо, що влада розуміє тільки такий метод. На жаль, але ж треба цивілізуватись поступово. Це ж взагалі визнана форма у всьому світі. Тобто право працівників на страйк. І ще раз підкреслюю, дуже відповідальна справа, якщо профспілка бере на себе такі зобов'язання, люди підтримали заклик профспілки, вони не менше 50% робітників повинні проголосувати за проведення страйку. Розумієте? Тобто вони добровільно розуміють, що не будуть працювати, можливо, будуть, є певні ризики і тиску на них, все інше. Але це звільнення крайній, але це крайній спосіб. Це крайній спосіб, коли не вдається переконати ні через переговори, ні через судову систему, до речі, і суди не завжди. Дайте сьогодні заяву з якогось питання, вам скажуть, через 6 місяців будемо розглядати, бо суди зараз недостатньо укомплектовані, всі інше. То людина не може страждати, їй не виплачують заробітну плату, вона не має на що утримувати сім'ю, вона не буде чекати місяцями. Ще таке питання, я думаю, воно трошки інтимне для профспілок. А яким чином Федерація профспілок може якимось чином впливати на те, щоб у первинній організації профспілок роботодавці не ставили своїх лідерів, щоб вони не були повністю підконтрольні? Тобто, всі ж ми розуміємо, якщо є директор заводу, якого там дуже великий вплив, він може легко поставити свою людину у голові профспілки і всім робітникам сказати, хлопці, якщо ви не вступите саме цієї профспілки, то ви просто позбудетесь роботи. Яким чином федерація може реально якимось чином впливати на ці дуже негативні процеси? Те, що ви назвали, називається способом впливу роботодавця на формування жовтої профспілки. Тобто це підпорядкування такої профспілки своїм інтересам або унеможливлення протистояння, коли працівники активізують свої дії на захист своїх прав та інтересів. Є відповідальність, аж до кримінальної відповідальності, за втручання в діяльність самої профспілкової організації. І, на жаль, прикладів таких є і чимало.
Ну, буквально я можу назвати приклад останній. От тут у мене в кабінеті ми зустрічалися з двома професійними спілками. Одна профспілка працівників морського транспорту, друга річкового транспорту, де в одній із підприємств роботодавець підштовхнув, я би сказав так, працівників до того, щоб вони вийшли з організації однієї профспілки і перейшли в організацію іншої профспілки під мотивом того, що вам там буде краще, але насправді, як колеги зазначили, там працівники вимагали виконання колективного договору, вимагали підвищення заробітної плати, і роботодавець в такий спосіб вирішив відійти від своєї відповідальності і перепас профспілки в іншу організацію. А і крім того, в центральному офісі ще була утворена, як ви назвали, жовта профспілка, коли роботодавець сказав, ну давайте створимо власну профспілку і будемо захищатися до дідусів. Тому в нас немає директивного методу впливу на працівників, так, сказати би так чи не так. Люди повинні бути усвідомлені, взявши на себе це зобов'язання бути членом профспілки, ще раз підкреслю, для захисту своїх прав і інтересів, потрібно, як кажуть, стискувати кулачки і єднатися в організацію, яка здатна протистояти будь-якому тиску роботодавця на працівників. Якщо така сила волі є і організаційно організація зможе протистояти, повірте, роботодавець нічого не може зробити. А якщо люди будуть піддаватися шантажу, утиску, спробам пограти на полі, оце буде краща профспілка, а ця для вас гірша є, тоді вони вступають на такий напівсвідомий зговір з роботодавцем, фактично себе перекреслюють як борців за свої права. Тому свідомість і добре людям розказувати, що за цим насправді криється, чому така щедрість роботодавця проявляється. Тобто, я думаю, все ж таки, що Федерація профспілок дуже мало уваги приділяє все ж таки інформуванню, як саме робітникам користуватися цим інструментом профспілкою. Ну, я так розумію. Ні, я би не сказав, що мало приділяємо, тому що дивіться, ми маємо 12 навчальних центрів, навчально-методичних центрів по країні, і маємо можливість через ці центри проводити навчання наших профспілкових лідерів, активістів. І це ми робимо достатньо успішно. Ми поставили завдання, щонайменше 20% внесків, які збираються, членів профспілки, йшли саме на оцю інформаційну, роз'яснювальну роботу і навчальну. Тому що насамперед і лідери повинні бути достатньо підготовлені до таких, можливих дій роботодавців. Він повинен знати, тоді я роблю А, Б, В, тобто всі інструменти йому повинні бути відомі. І друге, якщо не достає власного впливу, він залучає до цього профспілку вже вищого рівня, яка має юридичні служби, має правові служби, яка може подати позов до роботодавця, звинувачення його утиску, порушення прав профспілок, подати в суд і так далі. Тобто вже вступають інші служби. Я би не сказав, що в нас мало. Інша річ, наскільки, знову ж підкреслю, наскільки лідери готові не здати своїх членів профспілок. І наскільки самі члени профспілок, якщо раптом лідер дрогне, здатні швидко переформатувати і обрати того, хто може дійсно бути лідером, справжнім лідером на профспілках. Зрозуміло. А ще таке питання. От всі ми знаємо, що в Україні дуже велика проблема – це чорні зарплатні. Чорні зарплати у конвертах. Тобто, якщо це чорна зарплата, то таким чином і профспілкам важко захищати таких робітників. Тобто, яким чином є спроби якимось чином змінити цю ситуацію зі сторони профспілок України? Дивіться, безперечно, ми негативно ставимося до цього явища, так звана незадекларована праця, або тіньова зайнятість, або неформальна економіка і неформальна зайнятість. Тому що в таких організаціях, де це продукується, як правило, немає професійних спілок. Друге, людина залишається незахищеною, тому що в неї немає трудового договору, і будь-який конфлікт з роботодавцем, сьогодні він до тебе добрий, я тобі в конверті видав кошти, але завтра
трапляється, він не видав вам вже наступного місяця коштів. А що ви зробите? А нічого, немає ніякого договору, немає ніяких ставок заробітної плати, які тобі гарантувалися. Ви нічого не зможете доказати навіть. Ну, ще якась травма, мабуть. Так, появляється дійсно. Наступний елемент соціальної захищеності – це соціальне страхування. А роботодавець не відраховував на твою користь єдиний соціальний внесок, де ти можеш бути в разі безробіття, отримати допомогу безробіттю. Якщо ти отримав травму на виробництві, ти будеш мати відповідно компенсаційні виплати з фонду соціального страхування. Захворів, ти будеш мати лікарні. Тобто нічого цього працівника насправді немає. І держава врешті потерпає, тому що не сплачуються податки. Не сплачуються податки, не сплачується єдиний внесок, немає чим платити пенсію. Пенсії людям, тому що з єдиного соціального внеску сплачується пенсія. Тому тут має бути поєднання всіх в розумінні. Ми профспілки за те, щоб там були організації, працівники об'єднані в працівну спілку і були активними, проактивними противниками незадекларованої праці. Держава має відповідно здійснювати інспектування праці. Але що відбувається насправді? Якщо попередній уряд, розуміючи, що незадекларована праця – це зло, і в принципі, яке засуджується в будь-якій країні як зло, посилила інспектування праці, встановила, підвищила рівень штрафних санкцій за неоформлення працівника аж до 100 мінімальних заробітних плат, що зробила нинішня Верховна Рада. Мене це аж дуже здивувало, бо голова профільного комітету Верховної Ради, я автором законопроекту, який вніс законопроект, сказав, слухайте, якщо є незадекларована праця, людину виявили, тоді треба тільки попередження зробити роботодавці. Тобто він експлуатував людину впродовж, ми не знаємо, може років чи місяців, а він, роботодавець цей, діяв ущерб інтересам держави, і його схопили на гарячому і сказати, Іван Іванович, так не гарно робити. І тільки протягом року, якщо ще раз цього ж працівника віднайдуть, замість 100 мінімальних заробітних плат, як було в попередньому законі, сказали, ну достатньо 4 мінімальні зарплати його штрафувати, тобто десятки разів. Тобто, по суті, тобто, цей закон легалізує тіньову працю. Фактично покриває, навіть не легалізує, він фактично покриває таке негативне явище. Я ще раз підкреслюю. І воно ж створює нездорову ще конкуренцію між роботодавцями, тому що одні платять, платять єдиний внесок, а відраховуються податки, всі інші, то й нічого на користь суспільства, держави не робить, і ми йому ще таку преференцію робимо. Говорить, за великі штрафи. Так слухайте, не треба порушувати закон, ніхто тебе буде штрафувати, ніхто до тебе не буде приходити. А відносно лякалок, що там тиснуть бізнес, у нас всього 800 інспекторів державної праці на 1 700 000 суб'єктів господарювання. Ви ж розумієте, що вони можуть зайти туди, може колись і якось. Тому я хочу сказати, що усі країни, європейські, зокрема, ми направили відповідно в цей комітет свій відзив і категоричне заперечення проти законопроекту, показавши Франція, Німеччина, Італія. Штрафи 10-20 тисяч євро за неоформленого працівника. Друге, кримінальна відповідальність від 2 до 5 років. І третє, заборона такому підприємцю надалі займатися підприємницькою діяльністю протягом якогось часу. Три міри відповідальності, покарання роботодавця за неоформлених працівників. А ми тут $400 максимум штраф. Так, і невеличкий штраф, і сказати, Іванович, ну не гарно так, якщо ти обманюєш державу, якщо ти фактично підневільно робиш людину, працівника перетворюєш якісь в рабські умови. Ну, зрозуміло. Ну, тобто, а практичних якихось дій цього приводу? Але я що хочу додати. Я сподівався, причому сподівався, що заклик профспілок знайде якийсь відзив депутатів. І дивіться, наш профільний комітет, ми називаємо наш профільний комітет соціальної політики і ветеранів, здав цю позицію, не висловивши заперечення. Депутати успішно проголосували цей законопроект. Тобто, зменшивши санкції за таке безвідповідальне ставлення до людини і до держави. Як це розуміти?
Ну, а яким чином ви будете оскаржувати в Конституційному суді? Тобто ми ж знаємо, якщо можна зібрати там 50 депутатів, якщо підпишуться під запереченням щодо цього, щоб Конституційний суд відмінив цю норму. Тобто яким ж чином треба протистояти цим процесом? Ні, безперечно, ми можемо і робимо це, і звертаючись до депутатів. Але скажіть, а в нас скільки депутатів, працівників чи членів профспілок, профспілковців є в Верховній Раді? Наразі депутатський корпус формувався переважно з тих осіб, які не працювали в традиційних сферах трудових відносин. А багато з них я думаю, абсолютно більшість і не знає, що таке колективний договір. Вони не знають, що таке соціальний діалог. І цей деякі навіть не знають, що таке ДБР та НАБУ. Ну, це вони швидше знають, тому що це їхня безпека вже в цій частині. І тому вони якось, я спілкуючись з окремими з них, бачу в них вони не знають просто цих інструментів, які повинні фактично застосовуватися в інтересах держави. Тому це не є нашою, це насамперед позицією, верніше, не а нашою роботи. Це має бути роботи от якраз парламенту, да, і уряду по легалізації трудових відносин, по припиненню тіньових оборудок, тому що це нездорова конкуренція і на ринку праці. Ми ж хочемо нормальну конкуренцію, єдине правило запроваджувати. Чому одному можна все, а іншому ні? Так же, як євробляхерам. Давайте простимо, а інший платив податки, сплачував все. Тому це є лобіювання інтересів. І якщо воно нездорове лобіювання, підкреслюю, тому що можна лобіювати, коли мова йде про створення робочих місць в Україні, про преференції для національного виробника, щоб купували не вертольоти десь за кордоном, а робили на моторсічі, щоб тепловози купували не там, комплектуючи, а наші заводи працювали. Оце здорове лобіювання. Ми підтримуємо такі лобійські речі, бо це все, що стосується розвитку нашої країни. А от такі речі, які Вони практично тоді ми формуємо свою позицію до новообраного парламенту. Якщо вони будуть так дискредитувати сферу трудових відносин, ну зрозуміло, вона буде негативною. І це, я думаю, що потрібно закінчитися протестами. Ну не тільки, ну я ж сказав, якщо в нас членів профспілок України біля 7 мільйонів, це і виборці. Це і виборці. Ми маємо право голосу. Я вам скажу, Трамп дуже дивиться в сторону профспілок, наприклад, в Америці, тому що вони йому поставили вимогу. І дивіться, що він робить. Вона йому поставила вимогу. Ні засилю імпорту. У нас робочі місця, є підприємства, аналоги, які можуть виробляти таку продукцію. У нас в країні мають працювати національні виробники. Що Трамп робить? Він воює з Китаєм, виставляючи додаткові, піднімаючи мито на ввізні, він воює з Європейським Союзом, щоб зменшити імпорт і на свій ринок. А що робить наш уряд? Відкриває двері, заходьте сюди. Навіть інвесторам, які закликають сюди на наше поле діяльності, треба теж виставляти вимогу. А скільки ця праця коштує у вас там, якщо підприємство ваше працює в Швейцарії, Німеччині? 3000 євро. Я думаю, давайте що зарплату в Україні я теж. Думаю, що до підприємств, які і капітали з-за кордону, які працюють у нас в Україні, ми знаємо, які там нелюдські умови праці, і це ще буде одна окрема передача з цього приводу. І як так сталося, що все ж таки у нас є законодавство, а закордонні інвестори його не виконують. Але, на жаль, просто наша передача доходить кінця, все ж таки час у нас обмежений, але я думаю, що ми ще не раз зустрінемося і обговоримо всі ці дуже важливі для України і для кожного українця питання. Дякую вам за розмову. Ви дивились програму «Без протоколу». З нами був голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. Дякую вам.